Один з пріоритетів бачить це освіту. І своє завдання на території – це покращення послуг, освітніх послуг. Ми з Олексієм Олексійовичем тільки що говорили про стратегії, стратегії блакитного або голубого океану. Но керівники сьогодні, керівники закладів, шкіл, вони знаходяться і будуть там знаходитись, це стратегії червоного або алого океану. І ми від вас чекаємо, що ваша роль в цьому процесі, в процесі надання освітніх послуг, вона як керівника, як стратега доволі потужна становиться на сьогодні. І про що я хотів вам сказати, як я особисто бачу стратегію. Це, по-перше, ваша конкуренція за матеріально-технічну базу. Тому що на сьогодні, я скажу, як воно є, директора зовсім не конкурують, я цього не бачу, за ресурси, які є в області. Тому що, наприклад, нам треба було зробити, є така програма 100 шкільних закладів, 100 садочків, 100 стадіонів, і нам було потрібно на цей рік і на наступний рік зробити по 5 шкіл, 5 садочків і 5 стадіонів проекти щодо програми президента. Я вам хочу сказати, що ми на цей рік дуже важко знайшли ці проекти, і там зовсім не було ніякої конкуренції, а на наступний рік це є проблема. Тому прошу вас, як директорів, робити проекти, тому що є гроші в державі на цю роботу, і треба це робити, тому що зовсім нічого робити. І, по-друге, це гроші, да? Це другий ресурс, до якого я хочу закликати, вони є, і треба приходити і робити, тому що ви конкуруєте за, має так бути, що ви повинні конкурувати за учнів і за педперсонал на території. Про що я говорю? Ви, як керівники, повинні до себе закликати найкращих педпрацівників, і до вас підуть тоді учні, і не буде цих малокомплектних шкіл, які є. І, по-друге, це оптимізація, да, мережі. Треба дійсно змінювати свої філії. Я розумію, що повинна бути початкова школа та заклади дошкільної, дошкільні заклади, вони повинні найбільше додому знаходитися, але треба це робити, тому що ми їздимо по області, ми бачимо, що тільки змінили вивіски. Ну це не всіх стосується. Є так Засульська ОТГ, де керівник ОТГ визвав директорів першого рівня і сказав, от вам гроші, йдіть собі збирайте 20 учнів до першого класу. Хто їх знайде, той і буде працювати. Оце конкуренція, так має бути, і так мають працювати керівники закладів, вони повинні конкурувати за контингент.